Ущент. Згорів дерев'яний храм у селі Бірки, що на Кіровоградщині. Минула доба, а згарище й досі тліє. Вчора вранці настоятеля храму збудив телефонний дзвінок. До мене в 5:51 подзвонив староста села і сказав: «Отець, горить церква». В чому були, ми з матушкою приїхали. Слів немає, одна біль, сльози і розпач. У квітні цього року Свято-Миколаївська церква з Московського патріархату перейшла в управління Православної церкви України. За тиждень тут планували відкрити історичну кімнату-музей, яку створили спільно з вірянами. Отець Петро Скіцька вважає, пожежа сталася не випадково. Дуже багато козацьких рушників, облачень священиків, які до мене тут прослужили, зробили дуже велику капітальну роботу по відновленню і знайденню повністю історії церкви. І хотіли відкрити цей музей саме якраз в день свята Миколая Чудотворця 18 грудня. Як бачите, не змогли, тому що от я не знаю, як назвати людей, які посягнули на святиню. Ви впевнені, що це підпал, так? Справа в тому, що більше, ніж упевнені. Будівля згоріла вщент. Під час пожежі розплавилися навіть дзвони. Згорів іконостас та старовинні ікони. Досі не може дійти до тями від горя вірянка Зінаїда Кузьміна. Каже, пам'ятає храм ще з дитинства. Тут жінці завжди було спокійно. Прекрасні спогади. Тут поруч була школа наша, ми тут навчалися і завжди йшли. Ще були такі часи, що не дуже нам і дозволяли сюди ходити. Але все одно, знаєте, тягло сюди. І неважливо, кому б вона належала всій громаді, всьому селу. І яка людина, яка істота могла таке зробити, це я тільки думаю, в якої немає в душі ніякої совісті, ніякої святості. Невеличку доріжку до вцілілого розп'яття підмітає Людмила Брайко. Те, що хрест вцілів, вважає хорошим знаком. Прибираю, бо треба підійти до поклонного хреста. Будова згоріла, наша святиня згоріла, а хрест вистояв. І бачите, розп'яття Ісуса теж обуглилося, але воно стоїть. Значить, говорить про те, що ми повернемося. Дерев'яна церква є пам'яткою архітектури місцевого значення, розповідає краєзнавець Василь Білошапка. Її збудували у 1859 році. Це вже третій храм, збудований на цьому місці. Чоловік каже, є ймовірність, що перший храм тут заклали ще на початку 17 століття. Величезне мало значення для громади, не тільки Бірок, всієї Олександрівщини і, мабуть, Кіровоградщини. Це був один із дерев'яних, давніх дерев'яних храмів. На Олександрівщині таких храмів два. Іконостас був в стилі українського барокко, який, як стверджували фахівці, перенесений був із іншої церкви, попередньої церкви, і тут встановлений. Нині за фактом пожежі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Натомість староста села каже, храм планують відбудувати. Вже сьогодні відкриють рахунок, аби збирати кошти на відновлення церкви. Охочих допомогти вистачає. Закажемо проєкт в першу чергу. І тільки проєкт зроблять, що ми будемо знати, скільки матеріалу треба, скільки буде приблизно, хоч яка буде коштувати воно, оцінять. Вже є такі люди, які мені вчора предлагали, ну тільки щоб не гріш ми давати, а допустим, ми заказуємо кирпич там, вони перерахують гроші. Про подальші плани адміністрація села інформуватиме на сайті сільради. Просять небайдужих про підтримку, а поки готуються організувати толоку, аби розібрати завали. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.